І варто згадати, що весь перший тиждень російська влада говорила, що в прикордонних областях ніякої паніки нет. РДК і Легіон вони називали диверсантами українськими, які вже давним-давно ліквідовані. І лише зараз вони почали евакуацію місцевих жителів. Про це заявив губернатор Білгородської області Володимир Гудков. Большое количество сел на сегодняшний день мы обселяем. Сейчас планируем вывоз порядка 9000 детей из Белгорода, Белгородского района, Шебекинского округа, Горворонского района. Договоримся с коллегами губернаторов. Вот 22 числа 1200 детей едут в Пензу, в Тамбов и в Калугу. Дальше Ставропольский край. Сейчас проговорим там отдельно, там система выстроена.